все нове – це добре забути старе. У Києві знову з бійками, лайками та погрозами зносять мафи. Що ви, дід? Ти козьол, не трогай жінку, урод! Саме так проходив демонтаж мафів у районі столичного гідропарку. Співробітниці розповідають, невідомі чоловіки увірвалися у кафе та почали їх бити. Це все побили оці воєнні і здивалися, знущалися. І на даний час нас дуже багато людей, 50 чоловік, остаються без роботи. Одна жінка, вона скоро поламала її руку. На даний час ми кажемо, пропустіть на нас власність, вони накидаються, нас б'ють. Вчитах вони ламали споруду, сьогодні почали нас викидати, як не потріб, не за що. Продавчині демонтованих кафе та торгових точок нашим репортерам показують на невідомих чоловіків у формі. Вони, в свою чергу, говорять, що представляють благоустрій міста Києва. Ну, по благоустрою є розпорядження про демонтаж. Демонтирують. У вас є якісь документи, офіційно ви все пройшли і мали демонтувати, так? Є старші по благоустрою, у них всі документи. Жінки ж в один голос запевняють, це справжні бандити, які силоміць виштовхали їх з кафе. Однак чоловіки стоять на своєму. Він оскорблявся. Ви не працюєте в благоустрої. От мої документи. Ви в АТО поїдьте, а не ламайте, нападайте на чуже майно. Власники невеличке кафе, що на узбережжі Дніпра, звинувачують чиновників у здирництві. Переконують, усі документи є, просто хабара не дали, тому і залишились тепер без роботи. Свідоцтво на право власності товариства «Українські страви» на нерухоме майно. Далі, дивіться. Паспорт, звісно, паспорт БТІ повністю також, я перелічую вам. Тепер, дивіться, державна експертиза. Я розмовляла особисто з білоцерковцем, який мені сказав, у вас ленточний фундамент. Він мені каже, що в мене є його мобільний телефон, я зателефонувала і кажу, то є нерухоме майно, є всі документи, зупиніться. Він мені каже, ні, вас знесуть. З підприємців вимагають по 50 тисяч доларів, щоб їх не знести. А ось і сам радник мера столиці Дмитро Білоцерковець. Самого ранку на своїй сторінці у Фейсбук він звітував про роботу комунальників. Каже, заклади працювали незаконно. Фотоотчет о демонтаже незаконных некапитальных объектов в гидропарке. Несколько объектов успело убежать своими силами в виде активности коммунальщиков. Поэтому в отчет попали просто пустые места. Постскриптум. Но и это еще не все. Работа там продолжается. Адвокати кажуть про неоднозначність подібних ситуацій. З однієї сторони, якщо у інспекторів з благоустрою усі дозвільні документи є, то вони мають право залучити поліцію та виконавчу службу. З іншої, якщо власник МАФу вважає незаконними дії державних службовців, єдиний вихід – йти у суд. Для того, щоб убрати МАФ, будь-який кіоск, який незаконно розміщений, інспектор по благоустройству має це ставити предписання. Це предписання дає право чоловіку, владельцю цього МАФа або пользователя, убрати його в срок не пізніше 3 суток. МАФ опечатується, владелец забирає все имущество, і тоді цей МАФ вивозиться. Якщо людина вважає, що предписання незаконне, він має право обратитися в суд і обжалувати це предписання в встановленому законом порядку. Як зазвичай у ситуації з мафами, у кожної сторони своя правда. Слова словами, а ось від нещодавніх закладів харчування залишилася тільки купа сміття. Берег Дніпра звільнений від невеличких закладів харчування. Але підприємці так просто не здаються, кажуть, йтимуть в суд.